Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Оскаржувати рішення Хмельницької міської ради щодо зміни цільового призначення землі на вулиці Прибузькій, що у обласному центрі збирається Рада реформ Хмельниччини. Про це заявила співголова коаліції Альона Береза. За її словами, питання щодо змінення цільового призначення землі рекреаційного значення не можуть вирішувати на сесії міської ради. Нагадаю, на останній сесії міської ради, яка відбулася 9 жовтня, більшість депутатів змінили цільове призначення ділянки на вулиці Прибузькій 5/1, чим фактично узаконили будівництво житлового комплексу, яке, за словами Альони Берези, будується тут всупереч законодавства. Чому міські обранці, на думку громадських активістів, чинили неправомірно, дізнавалась Анастасія Збродова. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви дізнаєтесь у наступному випуску новин. За добу ще один хворий на сирозний менінгіт поступив до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз у закладі з цим діагнозом перебуває 13 осіб, 12 з котрих – діти. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. З них з обласного центру шестеро хворих, з Дунаєвецького та Хмельницького районів – семеро. За словами Нінель Марцонь, це сезонний підйом ентеровірусної інфекції, який відбувається кожного року. Минулоріч хворих на сирозні менінгіти було більше, додає Нінель Марцонь. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. Опалювальний сезон на Хмельниччині розпочнеться вчасно. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Підприємства житлово-комунального господарства, за інформацією органів місцевого самоврядування, ті роботи, які були заплановані до початку опалювального сезону, виконали відповідно. І вже звітують про те, що підготовлені на 100%. Відповідно, теплоносій вже закачений в системи опалення і чекаємо вже, коли розпочнеться. Ну, ми ж знаємо, що соціальна сфера в містах вже опалювалась попередні дні. Розпорядження міста вже про початок опалювального сезону прийняли відповідно. Я думаю, що все у нас буде добре. Щодо ситуації з опалювальним сезоном у Шепетівці, то наразі шепетівський міський голова Михайло Полодюк планує поїздку до НАК «Нафтогаз України» для підписання договору про постачання газу шепетівському підприємству теплових мереж та отримання номіналів. В попередньому підприємству були досить великі борги перед НАК «Нафтогаз України», і відповідно міська рада їх зараз забрала відповідно на себе для того, щоб вже укласти договір і також надати гарантії міської влади. Тобто вони на попередній сесії надали гарантії міської влади на те, що вони дані борги мають якимось чином реструктуризувати, а також подальшому сплатити їх НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, майно підприємства «Шепетівка Енергоінвест» повернули у комунальну власність міста. Підприємство заборгувало НАК «Нафтогаз України» 78 мільйонів гривень. На Хмельниччині синоптики зафіксували перевищення температури від кліматичної норми на 7 градусів. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, середньодобова температура складає плюс 15 градусів. З початку другої декади погоду Хмельниччини обумовлює тепла повітряна маса. І за цей період опадів майже не було. Температура вночі плюс 2,7, в день години до плюс 20-22 градусів відмічалась. При цьому середня доба температура повітря склала 9-15 градусів, ще вище кліматичної норми, десь на 1,7 градусів. Шкільні новини планують знімати учні Литичівського ліцею номер 2. Вони організували шкільну телестудію «Гімназіум ТІВІ», проєкт якої був одним з переможців бюджету участі Литичівської ОТГ та виборов 150 тисяч гривень на реалізацію. Про це розповіла директорка навчального закладу Галина Івасюк. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. Ідея створення шкільної телестудії виникла кілька років тому, розповідає учень Литичівського ліцею номер 2 Денис Кліманський. Ми розробили певний план, розписали суму, на яку нам потрібно закупити обладнання, також облаштування власне самої телестудії. І
подали наш проект на цей конкурс. Ми увійшли у трійку фіналістів, у нас було третє місце, і можна сказати, що ми перемогли. Наша кількість голосів, як ви можете побачити, 728 голосувало за наш проект. Ноутбук, кільцеве світло, штативи, фотокамера та мікрофон, дві петлички, фон, екран, принтер та облаштування кабінету. На це все витратили 150 тисяч гривень, виграних в проєкті участі бюджету, додає учениця школи Анна Синявська. Ми брали участь у багатьох проєктах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Прикладом одного з таких наймасштабніших і переможних проєктів – це є Zero Waste. Zero Waste – це нуль відходів, де ми намагаємося змінити нашу екологію на краще. Ми все ж відзняли відеоролик і попали у трійку тих шкіл з нашої області, які перемогли. І ми відвідали місто Київ, де нам розповіли на тренінгах, як власне реалізувати наш проект. Директорка навчального закладу Галина Івасюк каже, завдяки перемозі учні зможуть професійно займатися зйомками сюжетів. Вони були ініціаторами цієї участі, вони дуже активно займалися, і завдяки їм ми отримали перемогу у цьому проєкті. Загалом у шкільній телестудії задіяно 10 учнів ліцею. У планах знімати шкільні новини. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Комедію Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете» представив на третьому дні фестивалю «Старіцький CHFS-2019» Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, режисер-постановник Дмитро Гусаков. На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького генеральна репетиція Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Трупа привезла на фестиваль комедію Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете». Один з центральних персонажів за сюжетною лінією – герцог Орсіно. Його грає Андрій Циганок. Шекспір взагалі, мені здається, весь про любов. І у таких драматургів, як Шекспір, у таких майстрів, говорити про якусь одну спрямованість у відкритті теми дуже складно. І це мені особисто завжди цікава, хороша драматургія, там, де є багато площинність і де ставляться питання, і кожен глядач, кожен, хто приходить на виставу, для себе шукає ті двері, в які він хоче зайти, що він для себе нового відкриє. Виконавиця ролі Віоли, заслужена артистка України Валентина Головко, каже, для неї її героїня стала певним випробуванням. Її здавалося, що це не її роль. Довго я не могла навіть відчути цю героїню, тобто класику не так просто грати, скажімо так, де треба завдяки новій формі, сучасній формі, все-таки не забувати, що ми граємо класику, а тут дуже важливо, щоб за формою не втрачався зміст, а тим більше органіка. От у цьому було найбільше, скажімо так, проблем у мене, але дуже цікаво було працювати. Поставив шекспірську комедію у Чернівецькому театрі хмельницький режисер Дмитро Гусаков 3 роки тому на запрошення дирекції. В шекспірівському театрі чоловіки грали і жінок. І там була така штука, що там брат і сестра, вони дуже схожі. І в шекспірівському театрі, коли чоловіки грають і жіночі, і чоловічі ролі, тут дуже просто зробити. І це була найбільша, скажімо так, проблема. І ми вирішили піти іншим шляхом, ми вирішили зробити і брата, і сестру двома жінками. Тобто це такий трошки ризикований був хід. І, власне кажучи, через цю причину дуже мало театрів беруть до постановки цю п'єсу, тому що не можуть знайти чоловіка і жінку, які були б однакові. Музика більш сучасна, вона трошки навіть еклектична, тому що там є якісь і класичні речі, і сучасні, іноді навіть ультрасучасні. Манера існування акторів теж, скажімо, не зовсім класична, і є деякі перегукування з нашою сучасністю. Дмитро Гусаков наразі на фестивалі є членом журі. Я завжди дуже толерантно до цього відношуся, до вибору театру, і це було, і це був, власне кажучи, вибір театру. Тобто вони самі захотіли привести саме цю виставу на наш фестиваль. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!